Слава Україні, пані та панове! Ось вже йде 9-й місяць, як Збройні Сили України та весь український народ протистоять російській агресії проти нашої держави. Звертаємося до вас з проханням допомогти нам у зібранні коштів для засобів живлення, тобто генераторів, для того, щоб забезпечити наш підрозділ постійним живленням для засобів зв'язку, що є дуже важливим в даній ситуації. В такий складний час наші захисники, як ніколи, потребують нашої підтримки та допомоги. Розвідники, які нині перебувають у зоні активних бойових дій, просять усіх небайдужих долучитись до збору коштів на електрогенератор. Відреагували на їх прохання рівненські волонтери. Вирішили організувати курси з тактичної медицини. Віддячити тим, хто задонатив на генератор для наших захисників, і провести курс з домедичної допомоги. Він дуже важливий, тому що зараз ми не знаємо, коли, в якому місці, що може статись, на жаль. І знання з домедичної допомоги першому, хто опиниться на місці події, надто важливі, тому що іноді це хвилини, буквально хвилини життя, і ці хвилини ми можемо використати, врятувавши це життя. Такі курси у Рівному проводили ще задовго до 24 лютого. Щоправда, раніше для усіх охочих вони були безкоштовними. Однак в рамках збору коштів на електрогенератор для наших військових цього разу потрапити на них можна лише зробивши благодійний внесок та зареєструвавшись на спеціальній формі. Курс проходить цілий день з 10 до орієнтовно 18 години. Він є практичний, там не лише теоретична частина, є практика. Ми будемо розбирати сам алгоритм дій під час певної ситуації. Будемо вчитися, як надавати допомогу в тих чи інших умовах, дотримуючись саме алгоритму, тому що дуже важливі правильні дії в правильний час. Відбудуться курси цими вихідними 3 та 4 грудня в школі-ліцеї НВК-2 за адресою вулиця 24 серпня, 2. Наші захисники, як ніколи, потребують зв'язку, енергії та світла. Усі бажаючі можуть задонатити кошти на рахунок, який ви зараз бачите на екрані. Софія Капіноста, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.